спонсор показу Самбукол. Мушкетер імунітету. Мої вітання. З вами Марина Шевлюга і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на понеділок, 26 вересня. Спонсор показу Самбукол. Самбукол мушкетер імунітету. І досі вчені не можуть розгадати, чому одних людей сміливо можна назвати поліглотами, а іншим важко дається вивчення хоча б однієї мови. Але незмінним залишається одне – мода на володіння кількома іноземними мовами. Ще у 18 столітті говорити щонайменше на 10 різних мовах було звичайною справою. А щорічно 26 вересня відзначається Європейський день мов. Якою погодою говоритиме вересень саме цього дня, почуємо за мить. Партнер програми – Вінницький млинар. Традиційна якість – українська гостинність. То захмарить, то сонечко пригріє на заході країни цього дня. Дощ накрапатиме лише на Тернопільщині, Івано-Франківщині та у Чернівецькій області. Вночі стовпчики термометрів сягнуть плюс 8, вдень покажуть до плюс 16. Дощ пройдеться і по кожній області Східної України. Та лише у Донецькій області похмурий погодний настрій покращуватиме сонечко. Температура повітря в день становитиме 14 градусів тепла, а вночі ж буде до 7 вище нуля. Переважно бездощова днина очікується на півночі України. Без уваги сонця не залишиться територія Житомирщини та Чернігівщини. В день синоптики прогнозують до плюс 13 градусів, вночі ж буде до плюс 6. У центрі країни більшість областей так само потраплять у дощовий полон. Сухо та мінливо-хмарно буде лише у Кропивницькому. А от щодо температури повітря, то нічні плюс 7 змінять плюс 15 тепла в день. Сонце протягом дня не зникатиме з небосхилу півдня України. Задощить лише у Запорізькій області та у Сімферополі. Денний максимум становитиме плюс 19 градусів, нічний мінімум – плюс 8. Небо столиці України насупиться хмарами, а киянам доведеться ховатися від дощу. За словами синоптиків, нічні ртутні стовпчики опустяться до плюс 9, денні піднімуться лише до плюс 13. Таким буде понеділок, 26 вересня. Незважаючи на погоду за вікном, дбайте про погоду в полі ваших рідних та близьких. Щастя вам і до нових зустрічей! Спонсор показу – Самбукол. Мушкетер імунітету.